Основною метою зустрічі було підведення підсумків останніх 13 місяців роботи представників Великої Британії, Данії, США та інших країн, що допомагають розвитку військово-морських сил України. Від тренувальних курсів з протимінної підготовки, надання медичної допомоги пораненим, бойових навичок піхоти та логістичного забезпечення, операція «Орбітал» виросла до програми лідерства та підготовки інструкторів, які вже готові тренувати морських піхотинців на відповідному рівні, максимально наближеному до стандартів НАТО. В цьому році ми зробили наступний крок – це підготовка корабельного складу, це підготовка органу управління застосування, тобто морського командування. Підготовка водолазних школ. Тобто ті напрямки, які ми були озвучені ще з 2017 року, які планувалися, вже протягом 2019-2020 він втілився в життя. Серед напрямків двосторонньої співпраці – продовження надання консультативно-дорадчої допомоги в рамках роботи багатонаціонального об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування, розширення спектру підготовки офіцерів штабної ланки за стандартами НАТО, продовження практики залучення британських інструкторів до підготовки українських підрозділів та навчання професійних інструкторів з числа українських військовослужбовців в рамках операції «Орбітал». Під час зустрічі керівник місії Майк Веймут в першу чергу привітав командувача військово-морських сил України Олексія Нейшпапу з призначенням на посаду та висловив готовність продовжувати результативну співпрацю. Командуванням Генерального штабу Великої Британії співпраця з Україною визначена як один з важливих напрямків, тож попереду ще багато роботи. І ми подальше будемо нарощувати морський напрямок операції «Орбітал», будуть прибувати офіцери Royal Navy для того, щоб продовжити готувати наші екіпажі кораблів, вахтних офіцерів, підготовка морського командування як органу управління застосування військово-морських сил і напрямок водолазної школи. Ще один напрямок, який ми сьогодні озвучили, це міжрідова підготовка ВМС, тобто коли застосування здійснюється за єдиним керівництвом всіх родів. Не тільки морської складової, але й морської піхоти і авіації. І по цьому напрямку ми будемо працювати вже в цьому і наступному році. Пандемія COVID-19 внесла корективи в роботу місії. Деякі заходи були обмежені у виконанні або, за можливості, здійснювалися дистанційно. Вже за місяць військово-тренувальна місія «Орбітал» продовжить свою роботу у новому складі.